Створюється вже аж два батальйони імені Олександра Івановича Музички. Ну, по-перше, нікому не дано право використовувати ім'я нашого побратима. Досвід можуть дати лише тільки батьки, тато з мамою. Так? Що стосується там всяких батальйонів, то у нас в УСО завжди був, є і буде батальйон, спецбатальйон УСО. Він має назву «Вікінг», який приймав участь в війні, в першій війні Ічкерія, Чечня проти Росії. Значить, керівником цього батальйону був Олександр Іванович Музичко. Цей батальйон є. Зараз проводиться повна мобілізація в цей батальйон, і він буде працювати як окрема структура. Наші члени організації УСО воюють в Луганську і Донецьку. Це наші структури, які там були з 91-го року, вони воюють. Відповідна структура, як окремі одиниці, вже кілька місяців поспіль. Тобто і гинуть наші члени організації УСО, там Луганську і Донецьку. Значить, також є поранені. Тому ми застерігаємо усі, хто хоче використовувати ім'я Олександра Івановича, будемо бити по руках і по губах теж. Тобто нікому не дано ще раз, крім тільки по згоді батьків можна використовувати це ім'я. То появилися у нас там якісь там молоти, так, чорні, бойові імені Олександра Музички. Значить, нехай ці люди подумають нашими словами і приберуть ці слова імені Олександра Івановича Музички.